Добрий день, вельмишановні вступники. Вас вітає офіційний центр реєстрації Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Сьогодні перший день реєстрації на пробну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадуємо, що реєстрація буде відбуватися упродовж з 5 січня до 19 січня. І як ми і обіцяли, сьогодні ми покроково будемо намагатися допомогти вам зареєструватися. Отже, будьте максимально уважні. Перший крок. Знаходимо ми в пошуку Київський регіональний центр оцінювання якості освіти. Зазначаємо, що регіональні центри, вони працюють відповідно до розташування території, де ви проживаєте. Відповідно, якщо ви проживаєте в Черкаській області, то Київський регіональний центр оцінювання якості освіти її обслуговує. Зайшли на сайт Київського регіонального центру оцінювання якості освіти і відкриваємо закладку «Реєстрація на пробне ЗНО». Ознайомлюємося із загальною інформацією, це витяг з положення про пробне незалежне оцінювання. Надалі, коли ви ознайомитеся з такою інформацією, ви маєте перейти в закладку «Реєстрація». Перший крок. Ви маєте переглянути договір публічної сфери. Переглянувши договір, погоджуєтеся з умовами і бажаєте продовжити реєстрацію. Наступний крок. Ви ознайомлюєтеся із порядком реєстрації учасників пробного зовнішнього незалежного оцінювання в 2021 році. Переглянувши його, ви погоджуєтеся та бажаєте продовжувати реєстрацію. Надалі вам потрібно внести особисті дані. Прізвище, ім'я та по батькові. Вказуєте дату народження. Вказавши дату народження, переходите до мобільного телефону. За бажанням можете також вказувати телефон і домашній. Не забуваємося обов'язково, що будемо вказувати код міста. Наступним кроком є обов'язкове внесення електронної пошти. Маю надію, що кожен із вас уже підготувався до вступної кампанії та має свою особисту електронну пошту. Обираємо область, місто або ж район. Ну і відповідно населений пункт, якщо ви зазначаєте район. Надалі, чи потребуєте особливих спеціальних умов? Якщо не потребуєте, зазначаєте «не потребую». Вказуєте інформацію про освіту. Ви учень 10 класу чи 11 класу, чи студент, чи слухач. Обираємо, що ми випускник закладу загальної середньої освіти, тобто завершуємо навчання в 11 класі. Обираємо область, це місце знаходження вашого навчального закладу. Також район або ж місто вказуємо. І надалі обираємо заклад освіти, в якому ми навчаємося. До прикладу, обираємо загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 11. В нинішніх умовах ви можете зареєструватися виключно тільки на один предмет. Ще раз повторюємо, що пробна сесія зовнішнього незалежного оцінювання є для ознайомлення. Ви маєте дізнатися про роботу пункту тестування, про особливості його проведення, а також ознайомитися із сертифікаційним зошитом та спробувати свої сили в заповненні бланку відповідей та розподілення своїх можливостей, тобто часового простору. Отже, в нинішньому році ми можемо зареєструватися виключно на один предмет. Обираємо українська мова і література. Обрали предмет. Обираємо регіон, де будемо знаходитися і укладати таку сертифікаційну роботу. І відправляємо заявку. Підтвердження отримуємо, відправили на електронну пошту. Наступним кроком є відкриття електронної пошти нашої. Отже, на електронну пошту ми отримали свій персональний код та пароль.
Для входу в особистий кабінет відкрили електронну пошту, вводимо персональний код. Та пароль. Надалі входимо в свій особистий електронний кабінет. Перевіряємо, будь ласка, що ми зареєстровані на сертифікаційну роботу «Українська мова – література». У нас є час початку навіть тестування, територія, де буде відбуватися, і вартість. Звертаємо вашу увагу, що ви можете оплатити онлайн послуги Київському регіональному центру, або ж в своєму електронному кабінеті ми завантажуємо квитанцію на оплату, роздруковуємо її, ну і надаємо батькам для сплати. Повідомляємо, що оплату за пробну сесію зовнішнього незалежного оцінювання ви маєте здійснити до 23 січня включно. Вдалої вам реєстрації. Якщо у вас залишаються якісь запитання, телефонуйте до офіційного центру реєстрації Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини. Всі контактні телефони ми вам надаємо. Дякуємо і успішної реєстрації!